Усі випускники 9-х та 11-х класів цьогоріч отримують атестати і свідоцтва до 10 червня, незалежно від того, де вони наразі перебувають. Вперше замість табеля вручать офіційний документ про завершення учням 4-х класів. Це одна з умов нової української школи. Торік старшокласники отримували атестати після ЗНО наприкінці червня. Освітній процес ми завершуємо 3 червня і, відповідно, 3 червня отримують 4-ті класи документи. Це вперше за історію нашої освіти взагалі в Незалежній Україні з 8 по 10 червня. Отримуватимуть документи 9-ті та 11-ті класи, тому що це пов'язано з тим, що до даного документа вони ще мають додаток. Тобто класні керівники, ті відповідальні особи, які мають заповнити даний документ. Саме свідоцтво ми отримаємо по завершенню освітнього процесу, але потрібно буде декілька днів, аби оформити всі відповідні документи. Наразі в Департаменті освіти та науки оновлюють списки випускників-переселенців, аби вони могли отримати українські атестати і свідоцтва. Медалістів загалом цьогоріч поменшало. В департаменті запевняють, вручать відзнаки і тим старшокласникам-переселенцям, які через окупацію рідних міст не можуть підтвердити успішність навчання. Міністерство внесло зміну, що все-таки діти повинні отримати документ в тому закладі, де вони зараз перебувають, тому що програма не може дублювати два документи. Наприклад, якщо ми замовимо, як наша школа, і замовить, наприклад, там Херсонська школа. На сьогодні ми маємо 159 претендентів на золоту медаль і 34 на срібну. Це значно менше, ніж попереднього року, але минулого року було і більша кількість випускників. А от пишних суконь, святкового вальсу і випускних цьогоріч у старшокласників може й не бути. Є випускники, захочуть прийти батьки, ми повинні передбачити міри безпеки в разі повітряних тривог. Поки що ми про дані заходи взагалі абсолютно не говоримо, ми очікуємо, які далі будуть, по-перше, рекомендації з міністерства, можливо, будуть якісь зміни на законодавчому рівні. Цьогоріч випускниками стануть понад 1700 школярів Хмельницької громади. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.